вітаю. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Ще одна людина у Миколаївській області захворіла на COVID-19. Правоохоронці затримали жителя Слов'янська, який ошукав пенсіонерку з Миколаєва. Миколаївські рятувальники отримали новий спецавтомобіль. Станом на 10.00 27 квітня на Миколаївщині виявлено один новий підтверджений випадок COVID-19. Усього зареєстровано 116 хворих на коронавірусну інфекцію. Від наслідків COVID-19 померло дві людини, одужало четверо. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. На Миколаївській області зареєстровано вже 116 випадків захворювання коронавірусом, що в порівнянні з 26 квітня на один більше. Якщо брати в розрізі районів, то найбільше у нас в Доманівському районі – це 51 особа. Власне, там і додалася ще одна людина за добу. Далі місто Вознесенськ та Вознесенський район – 39 осіб, місто Миколаїв – 10 осіб, місто Первомайськ та Арбузинський район – по 5 осіб в кожному, місто Южноукраїнськ так і залишається одна особа, Казанківський та Снігорівський район – по одній особі, в Радіївській – дві особи, і за вихідні до нас додався ще один район – це Новоодеський, там також одна особа. 146 тестів полімеразної ланцюгової реакції щодоби здійснюють працівники державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр. Збільшити це число зараз немає можливості, бракує обладнання та кадрів, розповів голова обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. На сьогоднішній день у нас працює фактично одна бригада, там де є підготовлений досвідчений фахівець. Також ми ще утворили фактично три бригади, до яких залучили працівників мікробіологічних лабораторій та лабораторій особливо небезпечних інфекцій, яких навчили на місці роботи на ПЛР, і вони також і не працюють. Тобто у нас на сьогоднішній день працює чотири бригади, які працюють фактично цілодобово. Більше, скажімо так, випускати, чим 146 на сьогоднішній день, можливості немає, тому що є певні питання в тому підготовці. Проведені аналізатор відпрацьовує. Це не тому, що ми не робимо їх або спимо. Повторюсь, у нас лабораторії працюють фактично цілодобово. На сьогоднішній день ми шукаємо можливість взяти в оренду або якось позичку в інших медичних закладах додаткове обладнання по пробопідготовці. Десь впродовж місяця ми маємо отримати ще додаткове обладнання тіла по централізованим поставкам. Тоді трохи збільшиться. Тоді ми то, що взяли в оренду, віддамо. Будемо працювати на своєму. Миколаївські рятувальники поповнили свій автопарк новим сучасним аварійно-рятувальним автомобілем. У чому його унікальність – далі у матеріалі Ніни Булах. Особливість цього автомобіля є не лише маневреність та висока швидкість. Це авто має сучасну комплектацію, спеціальне аварійно-рятувальне обладнання та спорядження, що підвищує оперативність та ефективність дій рятувальників під час ліквідації пожеж, аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, організації зв'язку та оповіщення під час ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій, розповідає В'ячеслав Таращенко, начальник рятувального відділення аварійно-рятувального частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Як водійський склад, так і особовий склад даного підрозділу дуже задоволений цим автомобілем, тому що ряд обладнання, яке знаходиться на даному автомобілі, вже досить модернізовано, досить мобільне, тому що більшість обладнання електричне. І тому працювати з ним досить просто та досить легко. На даному автомобілі є ряд електричного обладнання, який призначений для розтискання, розжимання, розрізання металевих конструкцій автомобілів, будівельних конструкцій будинків,
Також є електричний домкрат із підставками, який призначений для розгинання, підняття автомобілів важкого типу, тобто таких вже вантажівок. Також є рятувальна платформа, яка схожа на столик. Ось вона знаходиться на штатному місці, яка призначена для роботи рятувальників вже на висоті. Є ряд запасних акумуляторів, які призначені для заміни акумуляторів живлення на електричному обладнанні, ліхтар груповий, освітлювальна лампа, маслостанція з комплектів шлангів. Також є рятувальний інструмент, халіган, рятувальні кувалди, рятувальна сокира. Рятувальна сокира із киркою, 4 лопати є, 3 апарати на стисненому повітрі. Також є засоби стабілізації, швидкої стабілізації, це стабфасти. Комплект для розбивання скла, альпіністське спорядження, рятувальні ноші. З іншого боку автомобіля в нас є бензогенератор, який призначений для виробляння електроенергії та підпитування як нашої електричної мачти та запитування електроінструменту, який знаходиться також на озброєнні даного автомобіля, це електроперфоратор. Також з цієї сторони є рятувальна бензопила, яка призначена навіть для розпилювання металевих конструкцій до 5 мм, бензорізак, драбина телескопічна, огороджувальні стрічки, вогнегасники. Навіть є такий міні-умивальник для проведення санітарної обробки особового складу. Також в комплекті спеціальний планшет з даними про всі типи автомобілів, переносні та сигнальні ліхтарі. Поки автомобіль в роботі не використовували. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 26 тисяч гривень за нібито порятунок доньки заплатила шахраю миколаївська пенсіонерка. 25-річного чоловіка затримали правоохоронці. 47, 48, 49, 50, 51 купюра номіналом по 500 гривень. 81-річній жительці Миколаєва подзвонив невідомий. Представився поліцейським та повідомив, що її донька знаходиться у поліції. Запропонував вирішити питання без відкриття справи. Жінка віддала 26 тисяч гривень. Коли подзвонили вдруге та спитали, чи є гроші ще, жінка зателефонувала до поліції. Чоловіка затримали протягом години. Приїхав гроші красти. Зі Слов'янська, Донецької області. Люди телефонують і кажуть, куди йти. Я познайомився з ними. Сказали, щоб переписки я видаляв. Сказали підійти і забрати у жінки гроші. Який на протязі квітня місяця ошукував громадян Миколаєва. А саме дзвонив на міські телефони та пояснював, що їх родич попав у біду і вимагав гроші. Після чого на таксі приїжджав громадянам та забирав гроші. Вже через годину після скоєння злочину та повідомлення в поліцію злочинця було затримано згідно статті 208 КПК України. Наразі встановлюється коло осіб, які входили в шахрайську схему, та перевіряється на причетність до аналогічних злочинів на території Миколаєва Миколаївської області. У Миколаєві через посилення північно-західного вітру оголошено штормове попередження. Про це телефоном розповів провідний синоптик Миколаївського гідромедцентру Роман Мурмило. Дійсно, на сьогодні було об'явлено штормове попередження про посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Подібне попередження було ще вчора, і вчора пориви вітру досягали 20 метрів за секунду. Надалі, 29 і, можливо, 30 квітня теж очікується пориви 15-20 метрів за секунду. Поривами вітру більше 15 метрів за секунду, можливі поламані вітки дерев, поламані якісь легкі або невдало закріплені конструкції. Тому просто, якщо ви подорожуєте вулицею пішки, просто буде треба обережними дивитися на навколишнє середовище, деякі є об'єкти, які можуть причинити вам поранення, якщо ви їх вчасно не побачите. Цю
моє раціональне пояснення, тому що вихідними днями, тобто 26-го, починаючи навіть з вечора 25-го, 26-го, навіть сьогодні, відбувається вторгнення до Миколаївської області хмурної повітряної маси. І той вітер, який ми спостерігаємо, це просто більш хмурна повітряна маса, це, звичайно, так буває. Відбувається зниження температури, і яке супроводжується посиленням вітру до штормових значень. У Миколаївському зоопарку впроваджують новинки. Зокрема, великих тварин годують в умовах, які наближені до природних. Детальніше про це дізнавались кореспонденти Суспільного. Шанті та Дінкара до Миколаївського зоопарку привезли з Угорщини восени минулого року. Снідають слони сіном, яке підвішене у корзинці на рівні вище за зріст тварин. Так само годуються Логан та Нуру – жирафи, які також восени оселились тут. Це більш природно слонам їсти зверху, нібито з крони дерев, аніж землі. І це займає тварину, тобто, як я вже казала, вона не стогами сіно поїдає, а виймає частково хоботом, більше це займає, тому що вони мають витрачати більше свого часу вільного на пошук їжі, а не просто їсти. Це викликає стереотипову поведінку у тварин. До нового способу годування ще призвичаються і тварини, і працівники зоопарку. Наші, як кажуть, колишнього Радянського Союзу зоопарки доволі повільно до цього приходять щодо незвичних годівниць для тварин. Тому що за кордоном ця наука вже з 70-х років, вона їм відома. І тільки декілька книжок були перекладені асоціаціями зоопарків, були перекладені російською або там іноді зараз українською мовою, щоб нашим спеціалістам було більш доступна ця інформація. Збагачують середовище тварин також іграшками. Основною метою збагачення середовища тварин є не просто надати іграшки і якихось там інвентар, щоб вони гралися. Це для того, щоб тварина могла проявити свої природні здібності в умовах неволі. Тобто, якщо вона шукала їжу, щоб вона була активною. Наша державна служба надзвичайних ситуацій надала пожежні рукава, шланги, з яких ми потім вже у приматів можна сплести гамаки, ліани. На період карантину всі тварини забезпечені кормом. У зоопарку триває постійна робота. Фарбують лавки, розсаджують рослини. Але, говорить Катерина Белікова, сумують за відвідувачами. Тиша трошки пригнічує працівників, тому що це дуже незвично. Ми працюємо без вихідних, у нас такого ще нікого не було, немає взагалі відвідувачів. І ми всі дуже розсереджені по території, ми намагаємось не збиратися купами, як то має бути зараз. На тваринах, як ми бачимо, деякі спокійніше себе поводять, щодо розмноження також, але якогось стресу, наприклад, від напливу відвідувачів, тварини вже звикли. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.